мені 19. І моє життя повністю змінила війна. Тож хто я тепер? Той, від кого нічого не залежить? Чи той, хто увірветься у вирішальну битву і змінить все? Мій позивний журналіст. І тепер я рекрут у 3-й окремій штурмовій бригаді. Ці воїни б'ються за Україну і за честь свого підрозділу. Дорогою на вирішальну битву я розповім вам, хто ці люди. Для когось з них війна – це важкі штурми. Комусь – життєва місія. А для багатьох це лютий двіж. Ці люди створюють нову мілітарі культуру. Сучасну, українську. Але всі вони були рекрутами.